Серед авторів цих фотографій – як професіонали, так і аматори. Свої роботи вони подали на перший фотоконкурс «Ліс перлина Поліського краю». Переможців визначали у трьох номінаціях – краєвиди, рослинний і тваринний світ та робота лісівників. У журі – як досвідчені працівники галузі, так і знані фотографи. Перш за все оцінювалась і надавалась вища оцінка тій роботі, яка викликала якісь емоції, і та робота, біля якої потім глядач зупиниться. Загалом на конкурс було надіслано сотню світлин. Кращою фотографією в категорії «Краєвиди» журі визнало роботу Володимира Захарука. Переможцем у номінації «Рослинний і тваринний світ» став Микола Цупрук. Останній за фото цієї косулі отримав також гран-прі конкурсу. Фотографувати стараюсь, коли не є сезон полювання, тому що звір не такий переляканий, з ним можна, його можна зловити в позі, якийсь він ходить. Це зранку, в 5 ранку було. А ось у номінації «Робота лісівників» переможця так і не визначили. Журі пояснило це тим, що надіслані роботи не розкрили специфіку лісової професії. Тому організатори сподіваються, що у другому фотоконкурсі на подібну тематику переможці обов'язково з'являться. А загалом, підсумками, лісоводи краю задоволені. Популяризація роботи лісівників, принаймні на першому цьому етапі, вдалася. І я думаю, що в майбутньому треба це продовжувати обов'язково і набирати більш такого широкого розмаху. Чому я так кажу? Тому що громадськість не завжди розуміє працівників галузі. Усі фіналісти фотоконкурсу отримали подарунки та грошові винагороди. Їхні роботи невдовзі можна буде побачити у музеї лісу. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».